22 травня у соцмережі Facebook з'явилося повідомлення про те, що із селища Вишково, що на Хущині, зникла 4-річна дівчинка Діанка Болдежар. Так називається акаунт у Facebook, з якого, власне, опублікували такий пост. Вказує про те, що з дівчинкою був старий чоловік, називався він Мольфаром. Відтак вказує на зовнішність цього незнайомого чоловіка і каже про те, що останній раз бачили їх, коли вони виїжджали. Із села у невідомому напрямку. Дівчинку на ім'я Любка нібито розшукують у селищі Вишково. Зі сторінки Діанки Болдежар у Фейсбуку опубліковано пост про те, що 4-річну дитину викрав без відома матері, цитую, старий чоловік без правого ока, якого звати Михайло Іванович Сокирець, і переховується він з нею у невідомому місці. Ми ж звернулися до головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Там сказали, що жодних скарг та заяв до них не надходило і тому за справу не беруться. В Хуському районі повідомлень про зникнення дітей, а тим паче про викрадення дітей, таких повідомлень на лінію 102 чи до самого відділу поліції не надходило. Проте, звичайно, оскільки така інформація мала місце, начальник слідства Хуського відділу поліції вніс дану заяву, хоча вона знаходилася в Фейсбуці, в соцмережах, вніс її в журнал єдиного обліку і за даним фактом розпочато перевірку. На даний момент перевірка показує, що дана інформація не підтверджується. Проте з жінкою, яка це заявила, наші слідчі також зв'яжуться і з'ясують, звідки в неї така інформація. І якщо вона неправдива, то з якою метою вона її поширила. Жителі селища Вишково про зникнення дівчинки теж знають тільки із поста у Фейсбук, або ж взагалі про це не чули. Тільки щось бачила в інтернеті у Фейсбуці, а так більше нічого не бачила і не чула. Що чия дитина, навіть не чула. Ми чули, але ми тільки знаємо інформацію з Фейсбуку і все. Я не чув такого. Ми ж зателефонували за тим номером, що вказано у повідомленні для звернень. Як з'ясувалося, першою про цю подію, за слів мами, нібито зниклої дівчинки, написала на своїй сторінці Гричка Богданка. Вибачте, будь ласка, я не знаю, що там за ситуація, тому що мене ж просто попросили розмістити, якщо хтось побачить хоч щось там, щоб дали знати. Я не знаю, що там за ситуація. Мене просто попросили викласти в інтернеті, що якщо хтось побачить, щоб відкликнулися. А хто попросив? Мама дочки, коротше, мама тої дівчинки. Ага, зрозуміло. А вони в поліцію зверталися, ви не знаєте? Зверталися. Угу, зрозуміло. А на якому етапі зараз? Чи розслідування, чи є якісь вже успіхи, чи знаєте ви? Я не знаю. Я нічого не знаю, тільки знаю, що попросили мене викласти і все. За словами дівчини, з якою ми спілкувалися, мати нібито зниклої дитини зверталася до правоохоронців. Проте у поліції цю інформацію не підтверджують. То що справді 4-річну Любку викрав так званий мольфар, незрозуміло. Однак полісмени закликають, якщо з'явилася подібна інформація, то її потрібно перевіряти, аби не поширювати, ймовірно, фейкові повідомлення.